Аби спробувати равлики, не треба їхати до Італії. Рапани, раки, мідії – така морська екзотика представлена на фестивалі їжі, який в нашому місті проходить вже втретє. Найкращі кухарі зі всієї України пригощають віничан та гостей міста кулінарними шедеврами. На Фонтанній площі 56 локацій. Кулінари з Харкова, Хмельницького, Тернополя, Одеси готують для відвідувачів смаколики. Євген із Києва на фестиваль їжі пропонує віничанам афробургер. Чорні та білі бутерброди з котлетою, свіжими овочами та салатом. До рецепту входить ще один інгредієнт. Саме він, на думку кулінара Євгена, запорука смачної страви. Капелька любви, ну ви розумієте, кулінара. Цього разу асортимент страв на фестивалі розширили. Краби в еклерах, жаб'ячі лапки, корн-доги, вареники з вінницькими яблуками, устриці. Крім того, стейки, гриль, копчене та печене м'ясо, ковбаски. Віничанин Сергій смажить м'ясо 7 років. Каже, аби воно було смачним та соковитим, одних спецій замало. Гарні спеції! І спеціалізація впродовж багатьох років працюємо на спеціальному. Тому і висові гарні результати. На фестивалі також можна було послухати електронну музику та взяти участь у майстер-класах. Для дітей працювала зона з аквагримом та атракціонами. Біля ядки, де готують молекулярне морозиво – черга. Відвідувачів цікавить не лише смак, а й спосіб приготування десерту. Згущене молоко, ванільний цукор, дрібка солі – це рідкий азот. Відбувається миттєве замороження, і всі ці інгредієнти змішуються, миттєво перетворюючись на ваших очах в морозиво. Стефані та Ненсі куштують смажені горіхи. Дівчата приїхали з Еквадору. У Вінниці живуть 4 роки. Кажуть, українські страви їм до смаку. Дуже смачно. Це і солянка, борош. Дуже смачно. Так, у нас поливається в вашій кухні. Печеньковий торт також дуже смачно. Координаторка проєкту Світлана Ярова зазначає, на фестивалі створили всі умови для відпочинку як дітей, так і дорослих. Кожен з учасників попереджений, що максимальний час відпуску у порції має бути від 3 до 5 хвилин, щоб наші гості могли прийти, швидко взяти і не стоячи в чергах, присісти, поїсти і піти відпочивати на фестивалі. Наступний фестиваль їжі у Вінниці відбудеться у рамках святкування Днів Європи 19 та 20 травня. Наталя Колодій, Юрія Кобенчук. Новини.